В урочищі Чубати, яке знаходиться на роздоріжжі трьох доріг Галицького та Тесменецького районів, стоїть пам'ятний хрест на могилі січових стрільців, які загинули під час Першої світової війни рівно 100 років тому. Попри негативне ставлення до січового руху, польської, а згодом радянської влади, про могилу не забували. Більше того, сільські громади навколишніх сіл її всіляко оберігали та підтримували у належному стані. А до сторіччя цієї непересічної події встановили ще й пам'ятний знак усім борцям за волю України. Святковості цій урочистій події додала і сонячна погода Зеленої неділі. Тож до могили січових стрільців після відправи у своїх церквах хресною ходою прийшли парафіяни трьох навколишніх сіл – Вікторова, сільця Татязова, які за власні кошти встановили і облаштували символічний пам'ятник всім борцям, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Підтримали цю акцію і пластуни обласного проводу. Тож головному меценату та виконавцю всіх будівельних та опоряджувальних робіт Михайлу Ковальчуку не вистачило б і дня, щоб подякувати всім небайдужим помічникам, які спричинились до цієї акції. Я всім щиро дякую. Кажу, кого не назвав, ви не ображайтеся, бо дійсно вас було тут багато. Я щиро дякую своїм односельчанам села Сілець. Ми це зробили, і це основне. Думаю, що наші січові стрільці зараз не в тривозі, вони там з небес бачать, скільки людей сьогодні зібралося на цю соту річницю, щоб увіковічити їхню пам'ять, щоб ми це прожили ці роки немарно. Вони любили життя, але вони віддали її за волю України. Я думаю, що кожен з нас повинен зробити, хоч якось прикластися до тої справи, зробити щось для того, щоб ця Україна була незалежною, Україна була квітучою, була багатою. Слава Україні! Додали святкового настрою патріотичні пісні пластунів та учнів Вікторівської та Сілецької загальноосвітніх шкіл. Вшановуючи пам'ять січових стрільців, учасники меморіалу не забули і про наших патріотів, які воюють на сході України. Адже окрім учасників АТО, волонтерів та добровольців, в зоні військових дій з капеланською місією перебуває більше 60 священнослужителів. Це греко-католицьке, є священники Київського патріархату. І ми тішимося, що посеред них вже там сповняв свій обов'язок, очевидно, буде ще сповняти. Він до того сам покликався. За велінням совісті, сумління є і отець Іван Петляк, парок Вікторова. Отримавши грамоту митрополита Івано-Франківської єпархії, Іван Петляк представив поважному зібранню свого земляка з Вікторова, учасника Майдану та захисника Маріуполя. Воїни всі, які там знаходяться, стоять тільки заради своїх рідних, близьких, не за президента і не за владу нашу. Я дуже радий, що у нас ще є такі хлопці, які готові боротися за нашу Україну. І цим я дуже сильно пишаюся. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, якщо не буде нас там, тоді вони будуть тут. Завершились урочистості гімном України як підтвердження істини, що народ, який пам'ятає своє минуле і вшановує патріотів сьогодення, непереможний.